Лондон готується до візиту президента США із дружиною. Це станеться ровно за 2 тижні. Утім, паралельно із офіційною підготовкою триває активна організація протестів. Що чекає на Трампа, розповість Світлана Чернецька. До запуску готова 6-метрова повітряна куля у вигляді немовляти Трампа знову стане центром протестів у Лондоні. Минулого року американський президент відвідав Британію із робочим візитом. І повсюди його супроводжували мітинги та протести. Минулого разу Трамп сказав, що через цю повітряну кулю він відчуватиме себе небажаним гостем. Тож, навіщо йому їхати до Лондона? Саме це і стало причиною запуску її знову. Є поняття, значно важливіші, ніж особливі стосунки між Британією та США. Цього разу візит Трампа буде набагато помпезнішим. За статусом, це вже не робочий візит, а державний. Тож американський президент з дружиною проїде центром Лондона у позолоченій кареті. На його честь гримітимуть гармати у Гайд-парку. А у Букінгемському палаці її величність влаштує державний банкет на честь Дональда Трампа. Туди запросять 150 високоповажних гостей. Втім, невідомо, чи сидітиме за одним столом із гостем майбутній король, принц Чарльз. Вони сповідують абсолютно різні принципи. Чарльз, приміром, затятий борець із кліматичними змінами. Трамп, натомість, взагалі не вірить у глобальне потепління. Бойкотують Трампа і видатні політики країни. Серед них лондонський мер Садік Хан, голова парламентської опозиції Джеремі Корбін та спікер Палати громад Джон Берко. Не зможе Трамп також звернутися до депутатів. Зазвичай гості її величності виступають у парламенті з промовами. Йому у такій честі відмовили ще 2 роки тому. І це рішення залишається незмінним. Звернення будь-якого закордонного лідера до обох палат парламенту – це не автоматичне право, а заслужена честь. Ми цінуємо наші стосунки з США, втім наполягаємо, що наше протистояння расизму та сексизму, наша підтримка рівності перед законом та незалежної судової системи вкрай важливі в Палаті громад. Не пощастить Трампу і заночувати у Букінгемському палаці, на відміну від попередників Барака Обами і Джорджа Буша. Бо східне крило палацу на ремонті, тож Трампу запропонують альтернативу. Ще багато подробиць візиту лишаються засекреченими. Торік американський президент взагалі не потикався до центру Лондона, щоб уникнути масштабних протестів. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер».